Луцьк прощатиметься із героєм Олександром Чертіліним. У понеділок, 14 серпня, о 12-й годині у Кафедральному соборі Святої Трійці відбудеться чин відспівання лучанина, який загинув на війні. Олександр Чертілін поліг 8 серпня у районі населеного пункту Червона Криниця Запорізької області. 28 серпня герою виповнилося би 38 років. Поховають героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаражча.